О, кажеться, когось жерли. Думаєте, я буду це обходити? Хер там. Та-дам. Щоб кращий експеримент проходив, я навіть от відкрив двері в палатку. Здорово, пацани і може дівчонки. Ну, як показує статистика YouTube, мене дивляться тільки пацани. Якщо я помиляюся, то напишіть в коментарях. Буду знати хоча б. Коротше, що я тут роблю? Зараз на вулиці, поки морози великі, до мінус 20, вирішив вийти протестувати багато обладнання, яке ще не брав в гори. Краще тут його протестувати, ніж в горах потім сраку відморозити. Вон, дивіться, які види. Зараз на вулиці десь, ну я виходив, було мінус 17. Зараз трохи потепліло. Десь кілометрів 10 пройдуть. Поставлю палатку, розпалю вогонь. Ну, я хочу перевірити, чи я не замерзну. Під вечір знов похолодає. Хочу перевірити, чи не замерзну в спальнику. А також 2 килимки і там
колишки заказав, наче до палатки, і вкладиші, ну коротше всякого барахла нетестованого купа. Також от йду в гамашах, вже тестую їх. І ботинки. Бо останній зимній похід, коли був в горах, то гамашів дуже не вистачало. І як тільки я приїхав, я їх зразу купив. І ботинки теж. У мене ноги мокрі були тоді, хоч і не дуже сильно, бо я ботинки пропітував водовідштовхувальною пропиткою. Але вона все одно стаєш під снігом в калюжі. Там. Ну, тоді така погода була, що початок зими, там були калюжі присипані льодом. І хоч ти йдеш на вулиці -8, провалюєшся під льод, то він це все на ботинки. Починає там або потроху просочуватись навіть крізь мембрану. І було, я тоді встрів кучу пацанів, то в них було рівно те саме. Які б там мембрани не були, здоровенні ботинки повдівали. У них була ситуація ще хуже, ніж в мене. Вони не просочували тоді пропитками. Але йдеш, сніг і льод образив, і ця пропитка вона все одно стирається потроху з ботинок, тому я пішов далі. Купив собі зразу ботинки. От такі. От бачите, вони тут знизу гума. Тобто фіг вона промокне. Ну, тут не видно під гамашем, там, може потім покажу, коли станемо на бівак, якщо не забуду. А гамаші теж купив, отут це український бренд. Спереду блискавка є для провітрювання, збоку тут вони на блискавці, і щоб блискавка не замерзла льодом, тут липучка є. Ну, і дві кнопки, а знизу металевий тросик. Тут всередині накладка, щоб не протиралося швидко. В общем, все як має бути. Бо є полегшені різні гамаші, вони для зими не дуже. Зимою, коли все абразивне дуже, то треба трохи покрепше все брати. Зараз знайду десь гарне місце. Не знаю де, тепліє на вулиці, правда. Я хотів взяти термометр з собою, заміряти температуру землі, але батарейки сіли. Може наступного разу якось вилізу, замірюю. Ну тут і так вже кілька днів -20 погода, то земля промерзла добре. Я в такий холод ще в гори не ходив. Найнижча температура, здається, що я був, ну з тої, що я бачив конкретно, може вона і нижче опускалась, -8 була. В кількох походах, але може була нижче, хто його знає. Також сьогодні зніму зразу огляд, що в моєму рюкзаку. Зібрав все в гори. Навіть те, що на даний момент мені не потрібне, тому що це не гори. Але ну, такі штуки, як кішки, подібна штука, компас, воно мені в горах потрібно, а отут не дуже. Але це, скоріше за все, буде не в цьому випуску, а в наступному. Я зроблю окреме відео, тому підписуйтесь на канал і не пропустіть його. Також пишіть в коментарях огляд, на яке обладнання ви хотіли би бачити. Можливо, якісь в когось є питання. Можу повідповідати. У мене досвід є у всі сезони ходіння в гори. О, березовий ліс тепер.
Зараз зупинюсь. Звірів повно бігає, все в слідах. Я тут лисиць, зайців бачив. Ну, скоріше за все тут багато що є. Ну, конкретно тут то вже заячі сліди видно. Наприклад, ось. Це якась собака, мабуть, була. Ось теж заяць. Коротше, я ще думаю в наступних відео зняти ночівлю в сніговій печері. Дуже давно хотілося спробувати, але снігу не було вже кілька років, а тут снігу насипало багато, то можливо навіть сьогодні накидаю десь купу велику снігу, підготую його. І через тиждень, може через 2 ще зроблю вилазку, спробую там поночувати. Вже візьму термометр, все як має бути. Позамірюю. Гарно тут. Хочу знайти ялинки десь. Але їх не видно щось. Я знаю, де ялинки є, але прийдеться пару кілометрів пройтися. Дивіться, глибина снігу. Місцями взагалі по коліну. О. Ну, майже по коліну. Оце моє коліно, а оце вже сніг. Але гарно. Тут в ідеалі б снігоступи. Піду провалююсь, де трава висока, то взагалі по коліна. Вирішив скоротити так. Піду десь туди.
знаю, чи це правильний напрямок, чи ні. Да, по такому йти. Швидкість, мабуть, кілометр чи 2 на годину. До завтра можна ходити. Вон тут взагалі ніхто не ходив, крім мене. У всі сторони пустеля просто. Снігова. Ну, вон бігав звірок якийсь. Там теж. Так, ну там от все я прошагав вже. Надіюсь, я на якусь дорогу вийду. Я вже заманався йти. А, дивіться. Середина січня. Котики такі, типа, ну а хулі не виросте. О, кажеться, когось жерли. Це був лебідь якийсь, чайка. Коротше, з години я такий скорочував цим полем. І що ви думаєте, а тут вода. Бля. І що, думаєте, я буду це обходити? Хер там. Зараз я якось через цю воду полізу. Вон якась палка є. Да. На морозі градусів мінус 10, звісно, провалитись під льот, ну такеся. Тут, звісно, не глибоко, але по пояс я, мабуть, застряну. Надіюсь, зараз я не буду плавати. Ого. Кажеться, я її пробиваю. Ох, йопти, оце я точно пробив. Ні, не варіант вообще. Ай, блін. Десь пройдусь до річки. Попробую перейти в начку місце. Бо я кілометр назад не піду по цих сугробах. Щоб потім знову вернутися сюди ж іншою дорогою. Блін, в камешах, мабуть, ще хуже буде. Зараз ще камера сяде. Провалюсь на цей цирк і не побачите. Додому потім йти години 3 мокрим. Це мені темно. Кудись провалююсь, куди. Що там, теж вода? Да, вода. А я ще думав Дніпро перейти. Як би я перейшов. Пробираюсь через кущі по зайчих слідах. Проблема в тому, що зайці малі. Ай, а є великі.
приходиться майже на четвіреньках пролазити з деякими грибами. Тут, походу, багато звірів теж в тупік зайшли і розвернулись кудись. Ого. Тоже вода. Ну, ще є шанс. Блін, намокає, конечно. Ох, я провалився. Це нехорошо. Там щось дерево на тій стороні. Трошки не те, що мені треба. Чого? Так. Ну, коротше, піду сюди. Блін, малина якась. Звірі протоптали стежку, я по них іду. Перші поломки. О, коротше, Х'юстон, у нас проблеми. Штатів не прожив і 2 годин на цьому морозі. Ну, не то, щоб я сильно надіявся, що він проживе довго. Так і думав, що він зламається, але все. Здох. Акумулятор вже перший розряджений. Добре, що від павербенка запітав GoPro-шку. Друге кріплення теж вже ламається. Коротше, на морозі не живе нічого. Якщо берете техніку в гори, перевіряйте її на морозі зразу. Бо вона дуже странно себе в горах веде. Вона показує, що є ще заряд, а потім різко, часто з 40-50% стає 0. А резина на проводах ламається, до речі. Дуже часто, тому зразу беріть, перевіряйте. Провода легко перевірити, викидайте за вікно їх на мороз мінус 20. Хай повісять там півгодинки, а потім заберіть в хату і попробуйте погнути його. Якщо він не поламається, то добре. Як поламається, то вам такий кабель не нужен. Я не пролізу, навіть. У мене каремат на спині. Так. Як тут? Через дерево перелізти чи що? Ой, блядь, це не річка. Я зря ліз. Річка ще далі, йоп. Тут теж вода перед ним. Коротше, так. Треба виходити якось. Теж варіант непоганий. Треба тільки було очки одіти і сніг струсити з цих дерев. Перш ніж пертись під них. Ну таке. Не знаю де. Зверху вода, а під низом як то льод. Ні, не варіант. Ще пройдусь. Ще були в якійсь лижі.
щоб розподілити площу. То, точніше, щоб збільшити площу, то я би попробував, може десь в якомусь вущому місці. Наприклад, там, де я раніше був. Ладно, буду ставити тут палатку. Так я і не зміг перейти ту річку поки. Ну, бачу, поки я її перейду і буду обходити все, то мабуть стемніє. А я ще хочу огляди обладнання зняти. Коротше, поверхня тут сплошні бугри, тому мабуть прийдеться десь на сніг прям ставити. Надіюсь, його не протопить. Він трохи згладить поверхню під палаткою. Тут буде вогонь теж. Сьогодні хочу випробувати ось такі колишки. Не знаю, що з того вийде. Я взяв два комплекти з собою. І стандартні, і такі. Це спас одіяло, я використовую його як футпринт. Ну, інколи беру третє скло. Сьогодні так. Різниці особо нема. Мабуть, я поставлю на звичайні кілочки. Тут все одно земля.
якось дуже просто залазять. Я очікував, що вони навіть не будуть забиватися, а я їх по суті рукав можу як літом засунути. Час середина зими і такі сильні морози. В горах я їх камінцем не забивав. Великий мінус зими, що обладнання губиться на раз. Отак от кидаєш колишек, чуть пухіший сніг і ти його вже більш не бачиш. Я так вже не раз знаходив, чи є обладнання в горах весною. Так, пальці примерзають на морозі до металу. Зараз покажу. Так, з мінусів, що я побачив, оці колишки, вони не залазять в цю стандартну петлю. Треба якийсь адаптер робити, але я їм все одно зараз застосування знайду, бо є частина колишків, де це ролі не грає, вони отакі от відтяжки ставити. Ага, засунеш лігочку. Коротше, вони не залазять в землю. Ну, взагалі, такі колишки є снігові і є для піску. Ця конкретно хрень, вона розрахована, щоб засовувати в сніг чи в пісок, а не в землю. Прийдеться брати звичайні. А, тут пеньок, мабуть, є. Так, тут і звичайні не лізуть. Ладно, беремо чудо-палку і будемо дубасити. Попробую ще раз засунути цей. Але вже в іншому місці. Ну да, тут засунув. Навіть зручніше. Так що частину буду носити таких. Ну, фактично воно держить дуже крепко в замерзшому цьому снігові. Я, мабуть, навіть не вбивав його ще в землю. Да, палка знову зламалася. Ну, воно держиться вже.
Березова кора загориться навіть мокра. Теоретично. В ній є масла якісь, які не дають їй намокати толком. Бачите, як коптить. Взагалі жесть. Це теж можна спалити, вже не треба мені. Дрова всі льодом покриті, не дуже вони горять. Ну, зараз воно все розігріється і має горіти почати. Коли воно розгоріться, то вже не буде грати ролі, мокрі вони чи сухі.
Вже напевно мороз під мінус 20. Чай вистигає зразу. Великий мінус цих кружок. Зараз горюша. Їда моя. Буду хавати, коротше. Мокрі дрова не горять. Вони прям льодом всі покриті. Як не збирав на землі більшість. Та вони і на деревах покриті теж. Ну нічого, вони зараз підсохнуть. Все одно загоряться як попередні. Температура все падає. Думаю, вночі може і мінус 20 бути. Не можу подивитися скільки градусів толком, бо інтернету нема. Так, коротше, результати такі. Пишу вже на телефон. Так що вибачайте за якість. Остання температура, яку я бачив на вулиці давненько, це було мінус 14. Зараз десь між мінус 14 та мінус 20. Точно не знаю скільки. Піді мною 2 килимки. Получається сумарне R-value 5,5. Рекомендують взагалі на таку погоду десь 8-8,5. Ну, я скажу, що ледь-ледь я холодок якийсь відчуваю, але я можу спокійно спати і не труситися. Потім на ноги я натягнув чуні, точніше на одну ногу, де вона. Чуню отаку натягнув, а на другу ні. Я весь день ходив в цих шкарпетках, ну, зранку до ночі, і відповідно зараз ноги трохи спотіли, і я відчуваю, що холодно стало в пальці. І
На тій нозі, де є чуня, то там зігрілися пальці. А та друга, то ще поки не зігрілася, пройшло кілька годин. Ну така, трохи холодно, але не відмерзає. Потім спав я, ну отак як ходив на вулиці, штани скинув тільки, в термоштанах лежу. А так то в куртці заліз і в флісці, то в принципі нормально. Я навіть повністю не застібнувся. Ну, спальник повністю не застібнув, як цю камеру поставити. Щоб кращий експеримент проходив, я навіть от відкрив двері в палатку, щоб сюди заходив холодний воздух, то там, де він заходить, крізь спальник трошки в ногу холодно збоку було. Ну, якщо туди кинути якусь шмотку, то холода не буде. Потім було холодно без рукавиць, одів рукавиці і в них норм спати. Взагалі я так спокійно спав би. Це спальник, виходить, плюс лайнер всередині ще є. Він трошки, мабуть, теж додає температури. От, нормально. Ну, це правда таке, я полежав кілька годин. Це не повноцінна ночівля. Наступного разу візьму термометр і буде краще видно, яка температура тут і температура землі. Все позамірюю. Але на майбутнє я все-таки взяв би тепліший килимок, бо в горах я не знаю, яка температура землі буде. Там морози подовше тримаються, вона може сильніше промерзнути, ніж тут. Не промерз, не значить, що я там не промерзну. Тому, скоріш за все, я візьму килимок гармошку якусь теплішу. Там з RVL 3, 3,5, щось таке. Також ще забувся, я зазвичай беру баф в походи, а сьогодні я його забув. Найслабший елемент екіпірування це рукавиці. Я відчуваю холод. От прямо зараз в мене пальці мерзнуть. Зараз беру це все обладнання і розпалю вогонь, ще зігрію їх, тоді вже піду додому. Зараз найпаскудніша частина цього експерименту – це одіти оці заморожені ботинки і це все збирати, потім валити ще кілометрів 10, щоб вибратися звідси, може і більше. Коротше, підписуйтесь на канал, буде ще багато відео. Напишіть в коментарях, що ви хотіли би побачити. О, це вже вогонь.